Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, в різних країнах світу. І цього тижня були дуже важливі події, які ми обговорюємо і протягом усього тижня, я повторююсь, але вже можна підбити якісь конкретні підсумки щодо саміту НАТО у Вільнюсі. Багато було там передбачень, прогнозів, очарувань, зачарувань, розчарувань і всього такого іншого. Але я думаю, що зараз просто сьогодні правильно буде спокійно щось про це зрозуміти. І тому я запросив, я взагалі таких людей запрошую, які не маячню не несуть в етері, але ця людина для мене так дуже поважна. І людина з океану, людина з Америки, але наша українська людина, професор, аналітик, я не знаю, публіцист, як ще сказати, Ігор Айзенберг. Пане Ігоре, вітаю тебе. Вітаю, Едере, вітаю всіх глядачів каналу АТР і завжди дуже радий спілкуватися з тобою, з глядачами. Навзаєм. Тема дуже, вона в принципі безмежна. Я б міг просто, знаєш, там попросити тебе щось про це розповісти і піти там десь чай пити і слухати в навушні, що ти кажеш. І я, в принципі, так і зроблю. Ось, я хочу, щоб ти максимально свої враження, я думаю, що в тебе багато що є сказати і про очікування, і про реальність, і про... Ну, знаєш, я завжди так кажу, я недовго, я таке невелике преамбула, що найсамотніша у світі реальність, бо з реальністю майже ніхто не хоче мати справу. Всі люблять мати справу з мріями, там, з фантазіями, з іншими якимись там метафізичними матеріями, якщо можна так сказати, метафізичні матерії. Але, в принципі, ми маємо справу з реальністю. Ось як виглядає твоїми очима реальність після, в процесі і після саміту НАТО у Вільнюсі, в якому взяла участь і українська, звісно, делегація на чолі з президентом, і все, всі бачили, і діалоги, і монологи, і комуніке, і резюме, і плюс ще була спільна заява G7, головних західних демократичних країн світу на підтримку України. Я хочу твій огляд, з якого вже витикатимуть більш конкретні додаткові запитання до тебе. Ну, дивись, у мене, наприклад, не було очікувань, які, напевно, були у багатьох в Україні, що цей саміт НАТО має запросити Україну до НАТО. Я цього не очікував. Хотів, звичайно, щоб так сталося, але я не очікував цього. Тобто, мрії мріями, а реальність, вона завжди є реальністю. І з чого я десь, скажімо, в глибині душі очікував, але чого не сталося, що будуть сформульовані умови чіткі, після виконання яких, аби разом з переліком подій, знову таки якимось чітким переліком подій після того, як вони відбудуться, що от після цього Україна отримає запрошення до НАТО. Але я десь в глибині душі сподівався, що можливо таке може статися, але і цього не сталося. От і тому, власне, у мене немає розчарувань, тому що розчарування у людини може бути, коли людина чогось очікує, щиро вірить, що щось відбудеться, щось хороше відбудеться, а це не відбувається, і тоді людина розчаровується. Скільки у мене не було таких от очікувань, то я не розчарований. Хоча я розумію, що це статус-кво, яке залишається, тобто Україна поза НАТО. Це є от наша реальність, в якій відбувається найбільша в Європі війна після Другої світової війни, яка буде продовжуватись. І я як вважав, що до цього саміту, що поки Україна не буде в НАТО, неможливо відтворити безпеку в Європі, неможливо відтворити порядок, заснований на правилах, порядок, заснований на повазі до статуту ООН,
на повазі до територіальної цілісності держав, що поки Україна в НАТО не буде, порядку цей порядок не буде відновлений в Європі. І постійно буде загроза того, що війна може розростатися. Тобто, тому що просто Росія не буде зупинятись, вона буде продовжувати робити те, що вона робить, оскільки мета Путіна є знищення України, відновлення Російської імперії. От, так що от, це така реальність, в якій ми знаходимось. І чому так? От, чому Україну не запрошують до НАТО? Різні думки з цього приводу висловлюються. Я вже так як читаю, що там думаю з цього приводу в Україні. Я би розділив, значить, ці речі. Ну, багато людей кажуть, що в цьому, значить, винуватий Байден, інші кажуть, що в цьому винуватий Зеленський і українська влада. Насправді, я думаю, що абсолютно невірно на те, ні друге, тому що є реальність, за якою і президент Сполучених Штатів, і інші лідери західних країн, вони визначають те, що вони роблять, аналізуючи ситуацію. Ну, вони її аналізують, звичайно, і самі, але вони спираються на те, що їм доповідають їхні розвідки, які постійно проводять аналіз, що може відбутися, якщо будуть зроблені ті чи інші дії. Ну, на відміну від Путіна, який рахував, що він може захопити Україну за 3 дні, я не знаю, як він рахував, але він так вважав. Я думаю, що він не рахував якраз нічого, він так вважав. Лідери західних країн, вони ґрунтують свої рішення не на тому, що вони вважають, а на тому, що вони прораховують, що відбудеться, якщо буде прийнято таке рішення, що відбудеться, якщо буде прийнято таке рішення, що відбудеться, якщо буде прийнято таке рішення. Вони спираються на аналітику, яку їм доповідають їхні розвідки. І я думаю, що відбувається, що, скажімо, щодо рішення, чи запросити Україну до НАТО, що на сьогоднішній день західні лідери, зокрема президент Сполучених Штатів, вважають, що ймовірність, скажімо, війни з Росією, втягування країн НАТО у війну з Росією, якщо буде прийнято рішення запросити Україну до НАТО зараз, вона висока. А вони хочуть цього уникнути, тому що ну, це така от ситуація в світі така, що доводиться розв'язувати лідерам різних країн одразу декілька задач. Однією з задач, яку розв'язують лідери західних країн, це, звичайно, уникнення ядерної війни з Росією. Тому що абсолютно зрозуміло, що ядерна війна між Сполученими Штатами та Росією, між НАТО та Росією, це загибель мільйонів людей. Ой, послухай, Ігоре, слухай, я боюся, я переб'ю, це непритаманно мені тебе перебивати, але тут я хочу, бо я забуду. А можна це розуміти, твою тезу, таким чином, що вони думають так, ми все одно будемо допомагати Україні, все одно до кінця будемо з Україною, як це і повторювали багато разів, але якщо Україна стане в якийсь термін конкретний, або зараз, ну не зараз, але в конкретний термін, це дає певні козирі Путіну в шантажі, так? Тобто він зможе тоді сказати і країнам третього так званого світу, і всім, хто там проти Америки, умовно там або вагається, дивіться, вони проти мене, і я маю ядерну зброю, вони мають ядерну зброю. І тут він уже піде там до кінця в ядерному шантажу. А коли таким чином вони думають, ну принаймні думають так на натівці, що вони не дають йому приводу для таких, ну якби, да, того, щоб подавати цю кризу як війну світів, так? Вони, от тут є без'ядерна Україна, яку вони підтримують неядерною зброєю, є ядерна Росія, яка в такому випадку, так, не буде мати цього, там, я не знаю, приводу формального, так, казати, що ось ми з ядерним світом, з західним, протистоїмо йому. Тобто вони протистоять Україні, в якій немає ядерної зброї. І тут аргументів
застосування ядерної зброї проти України не існує, і тут навіть Китай цього дотримується формально, принаймні, і багато інших там країн. Я якщо плутано, перепрошую. Розумієш, я думаю, що якщо Путін захоче застосувати ядерну зброю, то він її застосує. Ну це так, я не про те, а і про... Він не зупинить нічого, так як його нічого не зупинило від того, щоб розпочати цю широкомасштабну агресію 24 лютого, як його нічого не зупиняло, коли він захоплював Крим в 2014 році. Ну, думаю, що він, якщо він щось вирішив, то він це робить до тих пір, поки він може це робити. І за скільки він уже там при владі, вже це покоління вже дорослим стало, так уже буде 24 роки, здається, буде наприкінці цього року. Ну, майже скоро вже два покоління можна буде рахувати, там півтори точно. Ну, так, і він протягом всього цього часу він робить, от якщо він щось вирішив робити, то він це робить, і зупинити його можна як? Ну, лише якоюсь дуже суттєвою силою, коли він відчуває, що він не може рухатись далі. Я думаю, що якщо він вирішить, що він, що, скажімо, він зазнав нищівної військової поразки, він захоче при цьому застосувати ядерну зброю, то він її застосує, тому що я не знаю, що він може стримати. Хоча високопосадовці Сполучених Штатів неодноразово казали, що вони попередили Росію по усіх там відповідних каналах, що до неї будуть катастрофічні наслідки. Якщо вона застосує ядерну зброю, що це означає, ми не знаємо. Це розшифровував, наприклад, в кількох інтерв'ю генерал Ходжес, генерал у відставці, колишній командувач американськими військами в Європі, що, наприклад, може бути нанесений удар по Чорноморському флоту, він може бути знищений, як можуть бути знищені об'єкти російської військової інфраструктури у відповідь на можливий ядерний удар по Україні, який може нанести Росія. Я думаю, що в даному випадку щодо запрошення України до НАТО, дивись, вони оцінюють, що може зробити Росія у відповідь. І, до речі, коли, скажімо, радник з національної безпеки Джейк Саліван зустрічається там з Патрушевим іноді, або розмовляє з ним телефоном, або директор ЦРУ Вільям Бернс зустрічається чи розмовляє телефоном з директором російської розвідки Нарічкіним, це взагалі єдині контакти, які є між США та Росією, от такий рівень, так? То як Бернс і Саліван можуть попереджати своїх візаві, що от якщо ви застосуєте ядерну зброю проти України, то відбудеться от перше, друге, третє, для вас будуть от такі-то катастрофічні наслідки, так що передайте це Путіну і майте це на увазі. Ну так само, так само можуть і російські візаві американських посадовців сказати, що от якщо ви зробите Україну членом НАТО, або навіть якщо ви дасте запрошення стати членом НАТО, то ми от зробимо оте, оте, оте і оте. Це таке, це теж може бути, хоча я думаю, що насправді основні висновки, які роблять західні високопосадовці, вони базуються передусім на даних розвідки. І на такому глибокому аналізі того, що відбувається. Що важливо при цьому, що цей аналіз, він робиться щоденно. Він не є, його результати не є якоюсь константою, чимось, що не міняється. Результати цього аналізу міняються щодня. Якщо ми подивимось, як, наприклад, Захід допомагав Україні зброєю, якщо ми подивимось, що було навіть в перші дні після 24 лютого 22 року. Німеччина, скажімо, казала, о, ні, ми не будемо зброю Україні давати, може, каски дамо. Зараз Німеччина є одним з найбільших постачальників важкої зброї для України, танки, реактивні системи залпового вогню, Марс, аналогічні, Хаймерс. Так, але при тому вони проти конкретики щодо НАТО, да? Ось тут якась така... Так. Але я кажу, що ситуація змінюється. Сполучені Штати теж спочатку постачали Україні джавеліни, стінгери,
А зараз я вже не знаю, скільки сот гаубиць, 155-міліметрових, Ні, 100... касетна зброя – це взагалі крок Так, великий. касетна Крок зброя. спротив там навіть усередині Сполучених Так. Штатів і західних партнерів там, да. І лише минулої п'ятниці було прийнято рішення Джо Байденом, що він схвалив постачання касетної зброї. Сьогодні генерал Тарнавський вже повідомив, що касетна зброя вже в Україні. Ще не застосовувалося, але ці снаряди вже в Україні. Тобто оцінки міняються. Може, міг Байден вважати, як і його аналітики, там 3 місяці тому, що якщо надати Україні касетні боєприпаси, це може спричинити що? Що Росія чимось відповість неприйнятним, або це спричинить якісь тертя всередині НАТО, а для Байдена. Його основна мета, коли він діє разом з союзниками, щоб не було розбіжностей суттєвих, якими би могли користуватись супротивники, щоб було взаєморозуміння. Навіть якщо є якісь розбіжності, щоб вони не розросталися до чогось суттєвого. Тому це постійно міняється кожного дня. І з цієї точки зору, те, що от таке аморфне рішення щодо України було прийнято на цьому саміті НАТО, воно залишає можливість у будь-який момент прийняти якесь інше рішення. Тому я думаю, що вони вирішили відкласти питання про запрошення України принаймні до Вашингтонського саміту 24-го року і вирішили, що за цей рік відбудуться зміни, які, можливо, зроблять запрошення України можливим. Слухай, а саміт в Вашингтоні він наприкінці цієї каденції Байдена буде, я правильно розумію? Ну так, він буде, я не знаю точно коли, можливо, він буде раніше трошки, ніж цей саміт, тому що в квітні буде якраз 75 років підписання Вашингтонського договору. Можливо, він відбудеться раніше, тому що це такий ювілейний саміт до 75-річчя НАТО. Ну, Ну, ювілейний саміт, хазяїн Байден, Сполучені Штати, все таке, да. так. Можливо, значить, і Байден, скажімо, і Сунак, і Макрон, і Шольц, вони вважають, що може за цей рік відбудеться щось, що буде більш сприятливим для того, щоб прийняти рішення конкретне щодо запрошення України до НАТО. А потім є ще один момент, який взагалі, як я не знаєш, я пишу в Фейсбуці менше читаю, щоб просто часу немає. Ну, але читаю те, що можу, читаю, що пишуть, скажімо, ті люди, від кого я вважаю, я можу дізнатися щось, що пишуть та кажуть люди, від кого можна щось дізнатися, що я сам не знаю. Мені здається, що багато людей не беруть до уваги от таку суттєву доволі річ. Дві суттєвих речі, я би сказав. Перше, НАТО це не лише Сполучені Штати. Це наразі 31 країна. Ну, от якщо кінець кінцем Швецію буде прийнято до НАТО, можливо, восени, так, то буде 32 країни. І ці країни можуть мати різні думки стосовно різних речей. Для того, щоб будь-яка нова країна стала членом НАТО, згідно статуту НАТО, це не статуту НАТО, вибач, це неправильно, це згідно Вашингтонського договору. Взагалі, Вашингтонський договір про НАТО, він доволі короткий, 14 статей. Їх би треба вивчити усім, хто думає про НАТО. Про прийняття України до НАТО. Так от є 10 і 11 статті, які визначають, як нові країни можуть стати членами НАТО. От 10 стаття визначає, що НАТО може запросити будь-яку європейську країну стати членом Альянсу, якщо ця країна поділяє основні принципи НАТО, і якщо прийняття цієї країни до НАТО підсилить
альянс робить його от функції більш ефективними, зробить безпеку країн НАТО більш ґрунтовною. Але для цього потрібно одностайне рішення усіх чинних членів НАТО. Тобто, щоб запросити Україну до НАТО, потрібно, щоб на сьогодні це 31 країна. Щоб ніхто не був проти. Так, 31 країна в особі своїх очільників своєї виконавчої влади. У тому числі, до речі, це значить прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Вони повинні підписати оце запрошення. Якщо один з них не захоче його підписувати, значить запрошення не буде. І НАТО – це не лише Сполучені Штати, попри те, що так, Сполучені Штати є в військовому відношенні, звичайно, найсильніша країна НАТО, і Сполучені Штати є фактично гарантом існування НАТО, тому що для чого існує НАТО? Щоб захищати країни, які в ньому є, власне, ядерною парасолькою Сполучених Штатів. Але якщо одна країна проти, то вже запрошення не відбудеться. Але є ще 11 стаття, яка далі визначає порядок, от що відбувається після того, як є запрошення, після того, як країна, яку запросили, підписує протокол про приєднання до Вашингтонського договору. Цей протокол має бути ратифікований парламентами усіх країн, які є чинними членами НАТО. Тобто, знову, це на сьогодні це 31 країна, 31 парламент, 31 процедура. І нам треба взяти до уваги, що з цієї 31 країни 29 країн є все ж таки демократичними країнами з абсолютно чітко визначеними процедурами, як там що відбувається, а є ще Туреччина, в якій процедури відбуваються так, як захотів Реджеп Таїп Ердоган. А якщо він чогось не захотів, то це не відбувається. Є Угорщина, в якій процедури відбуваються так, як захотів Віктор Орбан. А якщо він чогось не хоче, то це не відбувається. І Туреччина, і Угорщина абсолютно ефективно блокують вступ до НАТО Швеції. Швеція була запрошена до НАТО офіційно вже рік і два місяці тому. Парламенти 29 країн членів НАТО ратифікували вступ Швеції до НАТО, парламенти Туреччини і Угорщини – ні. Зараз Ердоган пообіцяв, це, до речі, досягнення, яке було до Вільнюсського саміту НАТО, яке було там досягнуто в його кулуарах, що Туреччина перестане блокувати вступ Швеції до НАТО, але Ердоган сказав, що турецький парламент, він у відпустці, він повернеться з відпустки у жовтні, тоді він, значить, надійшле цей протокол про вступ Швеції до НАТО на ратифікацію. А Віктор Орбан взагалі нічого не сказав. Коли Угорщина збирається ратифікувати цей протокол, він не сказав, до речі. Мені було сумно, що американські, наприклад, новинні канали, вони звернули увагу на те, що о, Туреччина перестала блокувати вступ Швеції до НАТО, значить завтра Швеція буде в НАТО. Але про Угорщину вони забули. Угорщина нічого не сказала. Вона блокує. Ні, Угорщина, ну, з багатьох питань, і вона шкідливіша набагато. І там абсолютно просто, ну, і ти знаєш те, про що ти зараз кажеш, просто глядачам, щоб було зрозуміло, я людина там простіша за тебе, хочу сказати, що в принципі жодних чітких умов, як і термінів, не існує в принципі під час прийому або запрошення будь-якої країни до НАТО. Це абсолютно політичне рішення, яке не залежить де-факто ані від демократичності країни, ані від корупційної складової, ані від чого іншого. Хочу, не хочу. Тут як у шлюбі, і якщо цей шлюб не примусовий. Тому що, ну, це так, Україна абсолютно незалежна від чого повинна робити відповідні реформи. Тому що в Україні досі немає незалежної судової системи. Це, звичайно, що це... Ні, ну це так. Ну, я просто про те, що ці критерії набагато більш, там, на два порядки чіткіші критерії прийому до Європейського Союзу. За так, критерії так, прийому абсолютно. До НАТО, яких де-факто не існує на папірі. Я просто хочу сказати, що абсолютно з тобою згоден. Коли країну приймають до НАТО, це насамперед політичне рішення. І це лише там друге, третє, десяте те, що там країна повинна зробити ті чи інші реформи. Військові реформи – це є основне, тому що
армія країни, яка вступає до НАТО, має відповідати Ну стандартам. да, політична сторона питання, вона другорядна, навіть третьорядна там в цьому Ну сенсі. так, це не головне. Тобто вже Португалія взагалі була одним з основників НАТО, вона була настільки далека від демократії, просто була диктатурою фашистського абсолютно типу, коли вона вступила до НАТО. Ну просто була права диктатура, вони були проти Радянського Союзу, то ми їх прийняли до НАТО, Ну тому так що... само, як Туреччина, вона не була зразком там демократії. І досі не є. Туреччина вступила до НАТО, коли вона там була на... Ну там просто, там я правильно, я погодишся зі мною, що там питання йшло, по-перше, про проливи, про контролювання проливів, про спільну протидію Сталінському Радянському Союзу. Звичайно. І про те, щоб Туреччина не воювала з Грецією, щоб вони не воювали, бо їх прийняли одночасно. Щоб вони були в одному альянсі, не воювали один з одним, а були зосереджені на спільній обороні. І щоб обидві ці країни там не воювали на Кіпрі за Кіпр. І багато чинників є. Ну, до речі, вони в той час, принаймні, сьогодні я не буду обговорювати і характеризувати ці країни, і Туреччина, і Греція, ще спірне питання, хто був менш демократичний в той час, коли події розгорталися на Ну так, Кіпрі. тому що і Греція не була зразком демократії Абсолютно. тоді. Греція після цього вже там відбувся військовий переворот, бо була хунта при владі протягом, здається, 67-го по 74-й рік. Ну, треба просто так прийнято звинувачувати Туреччину, так? Типу, Греція і демократія, ну, ми ж знаємо, Афіни, Перікл там, а, значить, Туреччина – це диктатура султаната. Насправді там було складніше. Угорщина є сьогодні членом НАТО, хоча коли її приймали в НАТО, вона була на шляху до того, щоб стати західною демократичною країною, бо потім прийшов до влади Орбан і почав просто... створювати авторитарний режим, який він успішно створив, але Угорщина залишається при цьому членом НАТО. Тобто, як Україні, звичайно, потрібно робити реформи. Україні, звичайно, потрібна незалежна судова система. Бо без незалежного суду Україна не може бути повноцінною демократією. Україні, звичайно, потрібно, до речі, щодо військових реформ. От на сайті Atlantic Council кілька днів тому була велика стаття міністра оборони Резнікова була опублікована, де він написав, що потрібно зробити ще в Міністерстві оборони України і в Збройних силах України для того, щоб вона відповідала стандартам НАТО. Там дуже великий перелік, це сам міністр оборони України пише про це. Що це ще так? Збройні сили України, напевно, є найсильнішою армією в Європі на сьогоднішній день. І не напевно, я думаю, що це точно так і є. Але для того, щоб відповідати усім стандартам НАТО, щоб усі управлінські процедури, усі процедури закупівель, там і навіть процедури військового обліку. Резніков, наприклад, пише, що в Україні залишається радянська система військового обліку, від якої треба повністю відійти, перейти на західну систему. Ні, у нас теж, знаєш, як люди. У нас люди вихід знайдуть там деякі в будь-якій ситуації. Цифровізація – це круто. Дія – це круто. Паспорт в дії – круто. Права, посвідчення водія, технічний паспорт, авто – це круто. Але військовий облік в дії – ні, не треба. То не треба, так. Якраз Резніков пише про це в цій статті. І, тобто він це і не приховує, так? Тобто це ж для чого Atlantic Council, це дуже впливова організація, в якій працюють колишні дипломати, колишні високопосадовці, колишні посли, колишні там заступники міністрів оборони та державного секретаря США. І вони запрошують туди, щоб інші, скажімо, впливові люди писали туди статті, вони там влаштовують конференції, щось обговорюють. Резніков якраз пише, що чинний військовий облік в Україні дозволяє певним категоріям людей бути взагалі поза військовим обліком, що цього не може бути. До речі, Сполучених Штатах, наприклад, при тому, що армія контрактна вже протягом майже 50 років, військовий облік є. І без того... Ні, військовий облік – це не облік тюремний.
Це просто держава має знати, які фахівці в неї є. Абсолютно. У Сполучених Штатах люди, які ніколи не служили в армії, вона є контрактною, тобто в ній служать лише ті, хто бажають, але всі чоловіки, принаймні, мають бути на військовому обліку. Вони Ну, є вже такі. про Ізраїль ми не казатимемо. Там Ну, усе так, зрозуміло. там просто всі зобов'язані в армії служити. Тобто, і сама Україна розуміє, що їй треба робити. Але я знову-таки кажу, що це є на другому, третьому, п'ятому, десятому місці, тому що прийняття до НАТО це насамперед це політичне рішення, яке базується на чому? Що ми приймаємо якусь країну до НАТО, і це підсилює безпеку усіх країн Альянсу, і таке інше. Коли я читаю, що от чому Україну не беруть до НАТО, Збройні сили України найсильніша армія в Європі. Ми ж зробимо НАТО як збройну силу дуже сильною. Так, але справа в тому, що повертаємось до того, з чого я почав. На чому базують свої рішення лідери західних країн? На тому, чи повинні вони будуть завтра вступити у війну, чи навпаки, те, що вони роблять їхні країни більш безпечними, убезпечують їх від руйнівної війни. Це ж абсолютно різні критерії. Для того, щоб приймати вірні рішення, по-перше, треба застосовувати правильні критерії, по-друге, треба оцінювати вірно ці критерії. Тут І знаєш, те. що ще я хочу таку ясність трохи внести, не для тебе, звісно, а в принципі для себе навіть. Тобто лідерам демократичних країн, які проходять через процедуру виборів, їхні партії, вони особисто набагато простіше пояснити підтримку України пряму зброєю, чимось іншим, ніж пояснити, чому там мешканець, я не знаю, бельгійського села має воювати десь на сході Європи, там за іншу країну, навіть яка йому може і симпатична. Тобто це і політична, зрозуміла, абсолютно мотивація. І це має місце, звичайно, те, що ти говориш. Але насамперед, я думаю, що прораховується це в Сполучених Штатах, як і взагалі в НАТО, вважається, що будь-яка війна НАТО з Росією може бути лише ядерною. І я думаю, що ми переконалися в цьому от протягом 1,5 року, що триває ця широкомасштабна агресія Росії проти України. Тому що якщо російська армія буде воювати з НАТО, вона просто зазнає абсолютно нищівної поразки протягом кількох днів. І у Путіна не залишиться просто ніяких інструментів, крім застосування Ну, ядерної. те, про що ми з тобою вже обговорили. Я знаєш, що хочу сказати? Єдине, що чого я так тихо, не публічно чекав, думаю, ну буде це чи не буде. І цього не сталося. Може, ти поясниш, чому? Публічного якогось натяку колективного НАТО, застереження на адресу Росії про неможливість і неприйнятність абсолютно, навіть без конкретних там якихось планів покарань застосування ядерної зброї в Україні. Тут було б, ну, якби для мене це був би повний пазл. Так, ми допомагаємо Україні, ми поки що не беремо Україну в НАТО, тобто Союз не воює з Росією, але ось від червоної кнопки приберіть всі ваші пальці, навіть не Ну, думайте про це. Але такого такі не було публічно. застереження були не від НАТО як організації, але від Сполучених Штатів. От Ясно, коли ну я просто думав, що це може і НАТО якось там, хоча б загальними фразами, але зрозуміло, тобто не чіпай червону кнопку, взагалі цю тему залиш. там були, дивись, там комюніке НАТО, це 90 пунктів. Там фактично було це сказано, що Ну, не акцентовано, не було не акцентовано. акцентовано, але на цьому безпосередньо, просто і без натяків, а безпосередньо акцентував кілька разів. І сам Джо Байден, і, скажімо, і Джейк Саліван, і Ентоні Блінкен, вони про це кілька, ну не кілька, я думаю, що достатньо багато разів говорили абсолютно прямим текстом, тобто без натяків, що якщо Росія застосує проти України ядерну зброю, вона
будуть наслідки для неї катастрофічними. І що це доведено до відома керівників Росії. Ну і тут головне ще, що стосується там міжнародного рівня, що Китай, ну Індія я вже не кажу, ну взагалі країни інші навряд чи підтримують. Питання було з Китаєм. І Китай вже декілька разів повторив, що я про ядерну зброю не кажіть нам. Хоча в усьому іншому вони, може, і раді були б підтримувати Росію. Так, тому що, звичайно, що Китай абсолютно зацікавлений, щоб хтось використовував ядерну зброю. Тому що Сі Цзіньпін добре розуміє, що це така скринька Пандори. Тому що якщо ядерна країна застосує ядерну зброю проти неядерної країни, значить просто буде абсолютно зруйнована оця система на розповсюдження ядерної зброї. Тому що тоді усі неядерні країни, які мають потенційну спроможність виготовити ядерну зброю, вони будуть цим Ну, займатися. або купити. Тобто зараз же що стримує цю систему? Абсолютно не якийсь там примус. Купити, в принципі, можна все, я думаю. Технології, що завгодно. Фактично, ядерні країни підписали, що вони не розповсюджують ядерну зброю, але звичайно, що в сучасному світі розповсюдження технологій, воно йде, і, в принципі, будь-яка країна, яка би захотіла, яка має потенційні технічні спроможності, має спеціалістів відповідних, вона це може зробити. І це повністю зруйнує світ. Абсолютно повністю зруйнує світ. Але щодо... Є ще от два моменти, про які я хотів сказати. Перше, щодо НАТО. Всі дуже люблять, всі абсолютно люблять п'яту статтю Вашингтонського договору. Так, про те, що напад на одного є нападом на всіх. А всі інші статті нібито не існують. Я вже про 10-ту, 11-ту статті сказав. Ну просто ніхто не дочитав, не читав далі за 5-ту ну, просто. Так. А є 8-ма стаття, яка для України має бути дуже важливою і цікавою. А 8-ма стаття Вашингтонського договору каже про що? Що країна-член НАТО не має права і визнає це, підписуючи цей протокол про вступ до НАТО, не має права робити нічого, що спричинило би ситуацію, за якої інші члени НАТО будуть змушені вступити у війну. А тут таке широке поле для трактувань, таке широке поле. Так, тобто це означає що? От, наприклад. Наприклад, через рік на Вашингтонському саміті, наприклад, Україна отримує запрошення до НАТО. І, наприклад, припустимо найкращий перебіг подій, що Сполучені Штати запропонують Україні такі ж гарантії безпеки, які вони запропонували Швеції і Фінляндії на період їхнього вступу до НАТО. Вступ України до НАТО, якщо він буде відбуватись, він точно буде відбуватись значно довше, ніж вступ Швеції. Це очевидно, це може роками тривати. Ратифікація. Ну, а слухай, а може, які обставини будуть? Може, це миттєво станеться? Ну, я так думаю, що важко, бо 32 країни будуть на той ну, тут момент. Від війни залежить, то ми ж розуміємо, залежить, що все звичайно, залежить. Звичайно, багато чого залежить. Але може так статися, що от на той момент, скажімо, Росія буде зазнавати поразки, Україна звільнить велику або більшу частину своєї території, навіть, скажімо, там, Північний Крим, вже там будуть ЗСУ стояти, Донецьк буде звільнений, а можливо, от Луганська область ще не буде повністю звільнена. І от Сполучені Штати кажуть, добре, ми, значить, оскільки Україну запрошено до НАТО, ми надаємо гарантії безпеки, які розповсюджуються на ту територію, яка є під контролем. Ага, а далі стоп, наприклад. А далі стоп. І тоді, припустимо, Україну приймають до НАТО, відбуваються якісь там щось, військові дії низької інтенсивності, як було на Донбасі, починаючи з 15-го року до 24 лютого 22-го року. Але при цьому, якщо Україна вступає до НАТО, згідно 8-ї статті, вона просто не буде мати права звільняти ці території військовим шляхом. Слухай, а я думаю, що певним чином, я не порівнюю абсолютно ситуації, певним чином це є причиною того, що Ізраїль і не запрошують до НАТО, і він туди не дуже прагне, щоб не зв'язувати себе по руках і ногах. І, звичайно, що це є одним з чинників дуже важливих. І так, до речі, відбувалося, коли в НАТО вступала Німеччина. Федеративну Республіку Німеччини приймали до НАТО в 55-му році.
Вона була першою, ну, не першою, другою. Першими були Греція та Туреччина після країн засновників, потім Німеччина. Але її прийняли ту Федеративну Республіку Німеччина, от яка була на той момент без східної частини Німеччини, де Радянський Союз влаштував тоді свою ДНР, ЛНР під назвою НДР. І назви схожі, так? І Німеччина, вступаючи до НАТО, вона підписалася під тим, що вона за жодних обставин не буде ніколи використовувати ніяку силу для того, щоб приєднати до Східну І Німеччину. до речі, я думаю, що в тому числі цей чинник, да, він сприяв тому, що спочатку вторгнення Росією тотального Німеччина так поводилася, що ми не будемо допомагати, наті вам шоломи якісь старі там тощо. Це теж наслідки того стану, в якому вона увійшла колись у НАТО. Ну, вона от в такому стані війшла і пройшло скільки? Від 55-го до 89-го року, 34 роки, поки Німеччина відновила свою територіальну цілісність. Але уряд Федеративної Республіки Німеччини, тоді в 55-му році, він погодився з цим, що значить добре, буде отак, що це краще, Ну, тобто, це все просто. Ти про те кажеш, що все по ситуації. Тобто, немає тут абсолютно жодної країни не проходила той самий однаковий шлях, як інша, навіть сусідня країна. І тож тут, ну, все в процесі відбувається. Знаєш, про що? Ну, тут більш-менш усе ти класно все розповів. Хочу підняти тему особистого. Ну, ми знаємо, що в нас же будь-що перетворюється на світську хроніку, да? Це найцікавіше. Розмови, закиди когось, комусь, відповіді, жарти. Я думаю, що ну, нас дивляться точно лише ті, хто спостерігав за подіями так уважно, пильнував, що там відбувається. Що спочатку президент Зеленський пише, що працює невизначений, що навіть на запрошення немає терміна конкретного. Потім він зустрічається з Байденом, а та ще Бен Уоллес, британський міністр. До речі, здається, колишній, да? Все ж таки він Ні, або він міністр. діючий, да? Я перепрошую, просто це Здається, що він моя діючий помилка. міністр. Да, він каже там в своєму англосаксонському стилі, що треба більш ввічливо, чемно поводитися. І це абсолютно правильно з точки зору британської навіть культури спілкування, так? Вони завжди вибачаються один перед одним. І в британській мові, в англійській мові навіть такі форми звернень, вони підкреслено такі ввічливі. Це така традиція, так? І він так натякнув стороні українській, що треба бути більш вдячним. У нас інша манера спілкування, там інше походження, там географічне тощо. Але далі, значить, зустрічається, це розповідаю більш глядачам, коли там Байден з ним спілкувався, декілька жартів, і він показав, що в принципі Байден теж комік той ще. Він сказав, що так, пан Зеленський, у мене для вас погана новина, ми нікуди не зникнемо, ми вас затягнули надовго, і або ви з нами тут потрапили, тобто ви потрапили, коротше, до нас надовго, сказав він. А потім ще під час прес-конференції, здається, він так пожартував, він сказав, що пана, ми разом із Володимиром, а потім з Володимиром, потім каже: ні, а я перепрошую, це занадто фамільярно. Разом з паном Зеленським, сказав він і посміхнувся. І мені це, ну чесно, так просто на побутовому рівні нагадує, як якийсь там приїхав до свого вуйка племінник, якого він любить там, але ну, він трохи ну, так, спілкується з ним. Я не думаю, що це жорстоко він жартував. І багато хто на цьому спекулює, каже, що це невдалий жарт, там невдалі слова з боку Зеленського. Тощо я тут трохи розгублений, бо я не знаю конкретно, що сказати. Тобі може з того боку, яке воно відніше. Що саме відбулося на вербальному такому рівні між політиками, між Байден, Зеленський, значить, закордонний міністр оборони Британії,
І чи дійсно це така доленосна справа, що ось все образа назавжди, що там прибери свої іграшки і йди з моєї там пісочниці, ну щось таке. Чи все ж таки все, як це в реальності виглядає, коротше? Дивись, два моменти. Момент перший, я би не хотів в публічному просторі коментувати дії української влади. Нехай це роблять українці. Я все ж таки... Давай американську владу. Я... Ти американську не... скільки завгодно. Да. Значить, угу. Тому що маю право як американський виборець. А українську владу нехай коментують українці, нехай українці завжди мають можливість обирати собі таку владу, яку вони бажають обирати, щоб була демократія, був демократичний процес. І щоб завжди була можливість, не подобається влада, обрали іншу, не подобається та, обрали знову іншу. А щодо американців, ну так це, я думаю, що це для багатьох українців, те, що відбулось, було чимось таким екстраординарним. Я маю на увазі оцей обмін, значить, там, твіт Зеленського, там, відповіді. А насправді такий взаємний такий, ну, напівтролінг, напів таке жартівлива манера між західними лідерами, воно дуже часто буває. Тобто це особливо, коли там вони на спільних прес-конференціях виступають після зустрічі. Ну, іноді отак от можуть пожартувати один над одним. Я не бачу в цьому такого нічого так екстраординарного, відверто кажучи. Я не думаю, що це може на щось впливати. Це не те, що може впливати на реальні такі речі. Реальні речі – це, знаєш, це стосунки між країнами. Реальні речі – це те, що ті ж Сполучені Штати, та ж Велика Британія, та ж Німеччина, вони вважають, що вони повинні підтримувати Україну і надавати їй ту зброю, яку вони вважають в даний момент часу, що вони можуть надавати. І вони, дивись, було безліч коментарів від, там, скажімо, речника Держдепартаменту, від того ж Джейка Салівана вчора. Що, звичайно, Україна хоче більше, бажає, щоб їй дали більше, щоб було і зброї більше, щоб було більше результатів, щоб все було швидше. І що це зрозуміло. Тобто, ну, вони так ставляться. Я думаю, що все зрозуміло всім, в принципі, крім політичних спекулянтів на цьому. Ну так, а Байден, він взагалі любить жартувати. Він коли виступає суто абсолютно внутрішніх речей в Америці, часто виступає просто про економіку, там, про те таке інше. Але він любить жартувати. Тобто він, коли відволікається від написаного тексту, він завжди... Слухай, жартує. А він цим трохи схоже на Рейгана, ні? Оцим, саме цією рисою. Можливо, що Рейган робив те ж саме. Він, коли виступав, і там він відволікався від написаного тексту, він теж любив жартувати, любив анекдоти розповідати. Тобто так... Таке було живе спілкування з слухачами. І Байден робить, власне, дуже схожі речі. Ну, там жарти різні, ну, але це така ж манера. Тобто, яка, ну, Байден, не знаю, це його особистість така, так само, як була особистість у Рейгана, що вони, напевно, вважають навіть підсвідомо, що це роблять їх ближче до звичайних людей. Коли вони показують, що вони просто люди, які можуть і пожартувати, і навіть там, ну, мені здалося, що це без зла, в принципі. Навіть ця перепалка, вона не має там змісту такого злого чи такого. Немає. Ну це я не знаю. Дивись, хтось з Зеленського цей твіт писав. Я не знаю, чи він його читав, коли його, звичайно, що важко собі уявити, що будь-який глава держави сам писав свої твіти, ну окрім Трампа. Тому що якщо б. Ну, Трамп нічим більше не займався, інші глави держав все ж таки мають що робити, крім того, щоб писати твіти. Ну, значить, хтось у них є якийсь там їхній спеціальний спічрайтер, який пише ці в соціальні мережі їхні повідомлення. Я не знаю. Я думаю, так після того, що пройшло там 2-3 дні після цього, що не треба було цього робити, але я абсолютно не думаю, що це мало якесь суттєве значення в тому, як Захід буде ставитись до України, як він ставиться до України.
Тобто, я думаю, що в Україні приділяють занадто велике значення цьому. Ну, у нас, знаєш, у нас ну, це, до речі, такий підхід до історії радянський. Тобто, хтось має бути абсолютно білий, хтось абсолютно чорний, ситуації чорно-білі такі, да? Насправді, якщо згадати, як звертався Черчилль до американської влади під час бомбувань Лондону, і коли багатьом здавалося в Британії, що Америка їх кидає, там був такий тон, і багато хто називав там Черчилля істерічкою. І Ну, по-іншому, по-різному, да. там був тон такий, поки Америка не вступила в війну в грудні 41-го року, то тон був, ну, звичайно, що, тому що Британія була одна, яка протистояла цій просто На диявольській континенті, да, фактично була одна, один. тому що Радянський Союз був союзником Німеччини до 22 червня 41-го року, і Британія одна, яка була одна єдина просто країна в світі, яка цьому протистояла. І звичайно, що Черчилль був незадоволений тим, що тоді, до речі, це Конгрес блокував фактично допомогу Великій Британії. Дуже таке, власне, такі ультраправі сили в Конгресі, які є сьогодні, вони були і тоді, які просто вважали, що Сполучені Штати повинні стояти взагалі поза усім цим, що їх це, що робиться в Європі, просто не має стосуватися. І Ну, так було. насправді, я думаю, що Британія тоді почувалася абсолютно як Україна зараз. Це можна порівняти, я Дуже думаю. дуже схоже, тому що вона навіть можливо гірше, тому що, ну, Америка Британії допомагала, але Рузвельт повинен це був робити так, там таємно, напівтаємно, таємно, потім напівтаємно, але більше ніхто Британії тоді не допомагав взагалі. Україні все ж таки допомагають багато країн, але ситуація так схожа, тому що Україна от протистоїть такому ж дияволу, якому тоді протистояла Британія. Єдине, що чесно, мені не сподобалося, я думаю, що це би якось треба полагодити ситуацію. Це те, що сказав президент України на адресу Бена Воліса. Насправді це було трохи занадто, коли що нам щодня телефонувати зранку і дякувати міністру. Ну, це не по-англосаксонськи, скажімо так. Це було занадто так, і навіть я дивлюсь, я бачу, коли, наприклад, я пишу на своєму Фейсбуці, так намагаюся, коли, скажімо, Сполучені Штати оголошують новий пакет допомоги, так я намагаюся, якщо бачу це, от, що це відбулося от зараз, прямо зараз повідомити коротко, що туди увійшло, там просто Пентагон завжди це публікує. І я потім дивлюсь, там може бути пару сотень коментарів. Просто під цим моїм дописом від абсолютно звичайних людей та моїх фейсбучних друзів з України, що дякуємо президенту Байдену, дякуємо союзникам за допомогу. Люди абсолютно щиро, це таке щире почуття, прочитали цю новину і не написали. Тобто, це, як на мене, я не знаю. Якщо хтось мені щось зробив добре, ну я дуже щиро подякую. Просто це на рівні підсвідомості. Я не маю про це думати, так що я там маю комусь подякувати. Ну, і в принципі, тут є, знаєш, ну, ти ж живеш там в Америці, може там трохи простіше за Британію. Я, до речі, в Америці одного разу був, в Британії ні. Но все ж таки це please, sorry, excuse me, це просто постійно. Це Вони... те ж саме. Ну, це така, я думаю, що це така от англосаксонська традиція. Тут так само, якщо тут можна, не знаю, дуже люди щирі. Якщо люди щось, хтось мені щось доробить, якесь добро, щось просто, навіть якесь маленьке добро, я дуже щиро подякую, навіть кілька разів. Просто це так з душі йде. Не тому, що я думаю, а, ну, я маю подякувати цій людині там за щось. Тому що тут така, тут просто стосунки між людьми от в такій і традиції, вони є щирими дуже. Люди просто щирі, відкриті дуже. Ну, і знаєш, це все ж таки, я тут не буду ані там закидувати нічого Зеленському, ані виправдовувати його. Я сам продукт радянської епохи, і в нас дійсно немає цієї культури такого спілкування глибінний. І нам треба за цим слідкувати насправді за собою. Бо іноді я себе ловлю на тому, що я чорт, а чому я не сказав дуже дякую? А що я так, типу, кивнув і все? Так не можна, не може бути. Це радянська культура спілкування, Ну яка так,
Тому що просто радянська культура, вона така суха. Люди були такі затиснуті в рамки, дуже сухі. Мене взагалі знаєш, здивувало, я пам'ятаю, коли перший раз я опинився на Заході, ну, це якраз розвалився Радянський Союз. Мене абсолютно, що найбільше здивувало, що люди щирі. Дуже щирі один з одним. Що стосунки такі прості і щирі, що люди так дуже щиро кажуть, дякую, дякую, ой, дуже-дуже красно вам дякую за якусь маленьку там річ. Я пам'ятаю, значить, до речі, щодо британської культури. От я в 93-му році поїхав на конференцію наукову, значить, в Единбург, в Шотландію. Це перший раз в житті, значить, був в Британії, чи другий раз в житті на Заході. І ну, все було незрозуміло, грошей не було, там я постійно був такий. Було побоювання, чи вистачить грошей, щоб додому повернутися, чи ні, можна щось поїсти, чи ні. І мене найбільше, знаєш, що здивувало? Щирість людей навколо. Ти когось питаєш, як пройти там, кудись мені треба, там, як проїхати? Тобі буквально за руку беруть, відведуть і покажуть, і так щиро. І просто люди щирі. Я пам'ятаю, довелось ночувати на вокзалі в Лондоні тоді. Ну, не було грошей на зайву ніч в готелі, там потяг в Единбург, він був, значить, прилетів до Лондона дуже пізно ввечері, потяг перший в Единбург був о 5-й ранку. Ну, і довелось ніч просто провести на вокзалі. Там один англієць, ну, ми щось з ним почали розмовляти, він дізнався, що я з України, ой, так у вас, напевно, грошей нема, він каже. І він говорить, зараз, хвилинку, він кудись відійшов, приніс мені там гамбургер, каву. Люди, я кажу, люди щирі. Просто тут і така от система стосунків між людьми, тому люди очікують, якщо вони бачать, що ти щось добру справу робиш, а тобі замість того, щоб там, ну, може нічого не сказати, а тобі кажуть, що треба, мені треба, щоб ти мені більше добрих справ зробив, ну, можливо, це от такі. Ну, я думаю, що це просто закладено на підкорці, і я думаю, що ми цьому теж навчимося, і цей інцидент, він якось там закінчиться нічим поганим. Це не буде мати значення реально, бо тому що, дивись, я кажу ще раз, що політики взагалі західні, один з одного, вони можуть навіть глузувати іноді, ну і що. Нічого при цьому не відбувається, тому що це особисті такі речі не можуть бути чинниками в стосунках між державами. Слухай, останнє запитання, 5 хвилин залишається. Не доторкнулися ми до теми G7, зустрічі, яка прийшла там, так само у Вільнюсі. Ось ця підтримка нібито разом, але на базі двосторонніх договорів. Як це розуміти і як це працюватиме на практиці? Я зрозумів це так, що це відкриті двері до збільшення допомоги Україні, військової допомоги, економічної допомоги. Але що Україна має з кожною країною великої сімки домовлятись про це, тобто укладати відповідні угоди. Ну, повідомленні, скажімо, Білого Дому про зустріч Байдена з Зеленським було сказано, що вони домовились розпочати перемовини щодо укладання відповідної угоди. Ну, це не гарантія безпеки. То там в заяві Великої Сімки сказано про гарантії. Насправді це не гарантія безпеки, але це гарантія того, що Україна може укласти угоди про постачання додаткової зброї. До речі, там перелічено якою зброєю. Там і ракети далекого радіусу дії, і авіація, і дальнобійна артилерія, танки і таке інше. З кожною країною Великої Сімки. Україна має це робити. Я думаю, що українська дипломатія має взагалі робити більше. Вона має постійно зустрічатись з посадовцями, з парламентарями з усіх ось країн Великої Сімки.
найбільших і не лише найбільших країн НАТО, тому що знову, щоб запросити Україну до НАТО, потрібно, щоб 32 країни з цим погодились. Потрібно працювати в кулуарах, не публічно, не через Твіттер, не через статті в газетах. Потрібно розмовляти, працювати, домовлятися, переконувати і робити це без зайвого галасу. Я думаю, що українська дипломатія може робити більше, повинна робити більше. До речі, посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, вона вчора давала інтерв'ю CNN, якраз мав змогу послухати. Вона це розуміє. Я думаю, що їй потрібно, її співробітникам у посольстві потрібно більше контактувати з відповідними посадовцями Сполучених Штатів і з членами Конгресу обов'язково, тому що підтримка в Конгресі дуже важлива. Скоро в Сполучених Штатах будуть приймати бюджет на наступний рік, і потрібні гроші на допомогу Україні. Потрібно працювати з членами Конгресу дуже ретельно. Я насправді збрехав, що це буде останнє запитання. Останнє зараз буде, там буквально пару хвилин. Наскільки на Заході, в західних колах політичних ще панують такі настрої, що Росія, що війну цю розв'язав особисто Путін, і Росія сама по собі, російське населення, воно ні до чого тут. І, тобто, про питання лише в тому, щоб його якось там прибрати і як на якусь магічну там справу розраховують, як на Діда Мороза якогось там, да? От ми прокинемося, Путіна немає, і Росія одразу стане демократичною, і ми там укладемо з нею договори, там тощо. Або все ж таки є вже якесь там, ну, розуміння, що питання не лише в Путіні, і навіть не лише в його найближчому оточенні. Як цей баланс зараз, от розуміння цього? Такі настрої є, що справа в Путіні. Якщо не буде Путіна, то буде щось інше. Ну, буде щось інше, тому що є один диктатор, там, скажімо, буде інший диктатор, напевно, навіть за іншого диктатора буде щось інше, навіть за радянські вожді відбувалося щось інше за кожного з них, так? Але принаймні зараз, я думаю, що абсолютно ніяких сподівань про те, що можна про щось домовити з Путіним, немає в жодній провідній країні НАТО. Там ще протягом якогось часу після повномасштабного вторгнення, після початку Макрона, Шольц з Путіним там розмовляли, вже давно з ним ніхто не розмовляє, не буде розмовляти. І чи є сподівання, щоб Росія ще зміниться? Ну, я, знаєш, публічно, я не бачу, що публічно західні політики про це висловлювались. Принаймні, американські посадовці кажуть, що це справа Росії внутрішня. Ну, напевно, що у них є сподівання, що якщо прийде хтось інший, то може він принаймні буде більш такий договороздатний, більш поміркована людина ну, буде. Там, а далі як піде вже, да? Ну так, ну, але ніхто на це не розраховує, як на те, що от має статися, тому що це був би абсурд. Ніхто не розраховує на те, що завтра Путіна не стане і буде хтось інший. Такого немає. Я би сказав, що є нерозуміння того, і це дійсно так, є нерозуміння того, що більшість росіян підтримує цю агресію. Є нерозуміння того, що для більшості росіян, ну, України як такої не має бути, що для більшості росіян Україна це така зіпсована Росія, яка має бути приєднана до Росії. Ну, нерозуміння цього є. Ну, знаєш, я би сказав, що не у всіх же українців було розуміння цього до 24 лютого. Да, що ми питаємо в інших, коли ми самі? Да. Знаєш, я з свого власного досвіду, я коли закінчив університет в Ужгороді, я потім прожив у Москві скільки-то років. Це було в радянські часи, тому що я уїхав з Москви назад в Україну в 90-му році, ще до розпаду Радянського Союзу. І я теж це не розумів. Ставлення росіян до українців я не розумів, поки я не опинився в Росії. І опинившись в Росії, я дуже таки відчув, що для більшості росіян, не кажу для всіх, але для більшості, це я відчув, ну, на початку 80-х років минулого століття, що ніякої України бути немає, що Україна – це Росія. Ну, така там от
зіпсовано, смішною мовою. Ну, але це Росія. От, ну, от такі були настрої. Ну, слухай, Ігоря, ну, знаєш, час все розставить по місцях, вже час впливає нашої програми. Я думаю, що великою таємницею теж для багатьох американців або британців, або французів буде така новина, що більшість росіян вважає їх ворожими абсолютно і знущається і, з них, і просто ображає щодня, просто на всіх рівнях, там від півної там до, я не знаю, до Держдуми так званий. Тобто це теж таке відкриття, воно колись має статися з елітами західними суспільствами. Ну, але все зараз, що маємо, то маємо. Дякую тобі, що знайшов час. Гарного тобі дня. Дякую тобі, що запросив. Завжди дуже радий поспілкуватися з тобою, з глядачами. Навзаєм. Дивіться, те удари.